Житель Осипенківського мікрорайону Запоріжжя Петро каже, запізнився на роботу майже на півтори години. Загалом ситуація патова. Ну, сьогодні пішки йшов з металургів до Гагаріна. А як буду добиратися додому, я не знаю взагалі. Ну, ладно, там маршрут, це муніципальний транспорт, де, ну, де він подівся. Мабуть, треба, щоб був якийсь запасний вихід, я не знаю, бензин, додатковий транспорт. Пощастило приїхати на роботу зранку запоріжанці Олені. В тому кінці космічного мікрорайону, де я живу, це вулиця Чумаченка, не ходили, бачила тільки маршрутку номер 20, вона йде на південний мікрорайон. Тролейбус один вийшов з космосу, він був забитий. А коли вже я добиралася на підвозі, людина під'їхала, запропонувала за 20 гривень довести по проспекту. І це я вважаю, що дуже пощастило. Близько 10 години ранку на зупинці Палацу культури «Залк», що на проспекті Металургів, маршруток немає понад годину, кажуть містяни. На проспекті Соборному на зупинках утворили черги. Виїхати можна лише у напрямку Шевченківського району. У нас на маршруті все хорошо. Містяни кажуть, єдина надія на електротранспорт. Стояла стовпа очередь на тролейбус. Тройку. Єлі не всі сіли. Жду очередь на утро в тролейбусі. Бензина нету. Да. Нету бензина. Это. Трамваї ходять, тролейбуси, автобуси нету горючого. Транспорт не ходить. Людей дуже багато, чуть не задавили бабку. Секретар міської ради Запоріжжя Анатолій Куртєв у своєму телеграм-каналі повідомив, ситуацію обговорюють із приватними перевізниками. Ми знаємо, яка зараз складна ситуація з паливом, які на нього ціни і які великі на заправках черги. Більш того, з цього приводу ми вже збиралися з приватними перевізниками та обговорили з ним шляхи вирішення цієї проблеми. Але, як бачимо, деякі маршрутчики не стали чекати, поки питання буде врегульовано, і вирішили вдатися до шантажу. Так само, як тоді, коли вони самовільно та незаконно підвищили ціни на проїзд. Ми такі методи не заохочуємо і шантажу у Запоріжжі не допустимо. Коментувати ситуацію у Суспільному двоє керівників приватних фірм-перевізників відмовились, ще троє не взяли слухавку. Валентин Пересипкін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.